Останній дзвоник в умовах пандемії. Майже 108 тисяч одеських школярів очікують на завершення навчального року. Серед них близько 5,5 тисяч – випускники 9 класів та майже 10 тисяч 11 класів. Другий рік поспіль останній дзвоник відбудеться в незвичайному форматі – open air, адже збори великих колективів у замкненому просторі зараз заборонені. Кожен клас на свіжому повітрі проведе якийсь виховний захід для того, щоб організовано завершити навчальний рік. Оскільки в нас три основні дати проведення таких останніх дзвоників, департамент освіти повідомив до органів національної поліції дати завершення навчального року для того, щоб традиційно ці свята були під контролем правоохоронців. Проте документи на повну загальну середню освіту будуть вручені на території шкіл, як того вимагає процедура.